сюрприз. Ми починаємо обговорювати європейські чемпіонати. Перший такий стартовий чемпіонат, який ми будемо обговорювати, це поєдинки чемпіонату Франції. Джан-Луїджі Буфон, Мбапе, Неймар, просто дуже багато зірок, які будуть у чемпіонаті Франції. Будуть ще чемпіонати, але ми про це будемо говорити попереду. Зараз вам нарізка останнього поєдинку ПСЖ, який зустрічався з Каном на виїзді. Вимучили побіду. І сейв Буфона, сейв 40-річного Буфона. Оце ми будемо матимете змогу насолоджуватися. Буфоніще, смотри, як. Уже лежа. Про футболі, ну просто дивовижно. Ну і ПСЖ, який програв після першого тайму, випустив Мбапе, і Мбапе просто достатньо спокійно все реалізовував. Якісні футболісти, команда зірка, команда зірок. Бачимо, Неймар. Ну, помучитися прийшлося в цій грі. Та, я хочу сказати, що в другому таймі достатньо легко і достатньо не вимушено. Забили вони побідний, то гол, коли вже забили побідний, в компенсуване час практично. Поэтому да, преимущество было, но такие команды, которые играют с лидером, они уповают на то, что забивают мяч, потом все идут в оборону и скрыть такую... То самое, что в нас, в принципе. Чувствуется, что Кавани нету в этой сейчас связке, которая впереди. Вот Кавани, конечно же, с ним посолиднее выглядит атакующая линия. Ну и Мбаппе, который после чемпионата мира, герой, я считаю, прошедшего чемпионата мира, сразу уже с первой игры показал свой высочайший класс.